Бундук. Також медонос з родини бобових. Це дерево в вигляді, в формі акації. Але стручки значно більші, ніж в акації. Такі прям здоровенні, мощні такі стручки. І в них отакі от насіння боби. Також буду висівати в школку і висаджувати як медонос. Бундук. Красиві дерева виростають. Гарно квітуть такі рясні китиці. І такі плоди, дуже такі солідні боби. Красиво також виглядають. Так що. Також цікаво для створення благоприятного медового фону. Бундук. Насіння бундука.